генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Христос воскрес! Великдень – це найбільше релігійне свято, яке відзначають навесні. Це свято оновлення землі та природи. Підготовка до нього займає цілий тиждень, кожен день якого має особливе значення. Славнозвісні переможці конкурсу «Я піклуюсь про рідний край» громада з Кременця висадили на центральній площі міста Зелену алею. Облагороджували містечко школярі, вчителі, міська рада та всі небайдужі краяни. День землі Кременець відсвяткував особливо. Громада відродила центральну площу міста, яка тепер стане осередком для відпочинку кременчан. Так, переможці екологічного конкурсу від проекту «Я люблю рідний край» висадили майже 400 дерев та кущів. Кожен окремо може зробити мало, але всі разом ми можемо зробити за невеликий бюджет дуже багато. Відповідно, напевно, саме для цього був створений і запущений цей проект «Я люблю рідний край», тому що насправді всі ми, наша компанія насамперед і всі працівники компанії дійсно є патріотами нашого краю, і в нас є величезне бажання спільно з вами зробити щось для того, щоб всім нам було трошки краще, а в майбутньому ці всі маленькі починання дадуть якийсь хороший великий результат. Я вам всім бажаю, щоб ви завжди були такі посміхнені і завжди хотіли щось робити. Немає значення, чи це щось велике, чи це щось маленьке. Просто головне, щоб було бажання, а все решта – це справа техніки. Вже за пару тижнів тут з'являться ковані лавочки для відпочинку. Алею викладуть бруківкою. Допомогу в подальшому покращенні центральної площі надасть міська рада. Озеленення, яке буде відбуватися, не тільки озеленення, це буде паркова зона, і все-таки це буде відпочинок для молоді, для нашого студентства, яке в Кременці дуже так багаточисельне. Це буде серйозна запорука для того, щоб вони почали з маленьких деревця, з маленької травинки любити свою рідну землю і надбання якесь отримувати з цього задоволення. Ну, звичайно, тим поколінням, які прийдуть після них, щоб вони втішалися тим фізичним ресурсом, які були вкладені тут на тій ділянці. А ми, свого боку, звичайно, допоможемо, чим зможемо на даному, скажімо так, етапі нашого розвитку, нашого міста. Звичайно, хоча ситуація не зовсім така легка, вона складна кругом і, в першу чергу, складна з тим місцевим фінансуванням, яке відбувається. Але, скажімо так, гроші – це не саме основне. А саме основне, якщо є колектив, якщо є з ким зреалізуватися і зробити певне серйозну роботу, то це приносить задоволення і відповідні дивіденди. Учні гуртка краєзнавства Кременецької школи номер 2 здобули перемогу в конкурсі «Я піклуюсь про рідний край» та отримали грант на втілення екологічної ініціативи для міста. Завжди була мрія зробити корисну справу для міста Кременця та його громади разом з моїми учнями, які підтримують всі мої екологічні ініціативи. І нарешті здійснилося завдяки проекту «Я люблю рідний край». Ми маємо змогу сьогодні висаджувати зелені насадження в центральній частині міста для того, щоб прикрасити його, для того, щоб збільшити кількість зелених насаджень в місті, для того, щоб екологічно місто діти могли підтримати, для того, щоб наші діти природу рідного краю берегли і примножували багатства. І в нас було бажання, були ідеї, але в нас не було можливості реалізувати. І з фінансової сторони нам теж допоміг проект «Я люблю рідний край», за що ми щиро вдячні організаторам цього проекту і сподіваємося на співпрацю в майбутньому. Ця ділянка була завжди, вона не використовувалася за призначенням, не приносила прикраси для міста. І для того, щоб для студентів, які навчають близько в педагогічному вузі, учнів першої школи, жителів міста Кременця, гостей міста, які перебувають в більшості в центральній його частині. Ми вирішили цю ділянку озеленити спільно з представниками нашої міської громади. І діти, які сьогодні вклали часточку своєї і праці, і душі, у кожне це деревце, у кожен кущик, також будуть спостерігати за територією. І вони вже, мене радує те, що діти кажуть, якщо хтось кине сюди чи пластикову пляшку, чи сміття, ми не будемо боятися підійти йому, сказати: не смійте, прибери нашу планету, прибери Кременець і зроби місто наше чистим. Лавочки, плануємо плитку положити. Також на цій території проводити екологічні акції. Так, з нашою вчителькою,
допомагати прибирати природі. Ми будемо старатися якісь інші ділянки прибирати, обробляти. Буду дивитися, щоб ніхто їх не ламав, не портив нашої праці, не забруднювали територію тут, щоб наша праця не була марною. На мою думку, що це саме краще, тому що тут було раніше без дерев якось не так. До роботи долучилися не тільки корінні жителі, а й гості міста. Загалом більше 100 краян озеленювали своє місто. Мій прадід участвував в посадці ботанічного саду. Я також вирішив прийняти участь. Я дуже хотів поучаствувати, теж щось посадити і украсити мій улюблений міст Кременіс, в який я дуже люблю приїжджати. І сподіваюся, тут залишитися жити в скорому часі. Це навіть приємно нам буде, що ми щось несли таке позитивне. Облагородити рідний край власними руками можливо. Тому підтвердженням є учні Кременецької школи номер 2, які власними руками будують алею як відпочинок для всього міста Кременець. Громади області зустріли День землі, провівши масштабну весняну толоку. Передсвяткове прибирання об'єднало краян. Результатом такої роботи були не тільки чисті вулиці, адже тернополяни заклали основу великих плодових садів. У передвеликодній тиждень громади області долучилися до весняної толоки. Школярі, вчителі, працівники цукрових заводів, приватні підприємці та служителі церкви облагороджували свої села та містечка. Крім того, що ми прибираємо територію школи, ми стараємося допомагати і місту в прибиранні скверів, прибиранні газонів і інших місць, де треба потрібні рук дітей. Діти з радістю йдуть на ці заходи, вони цікавляться. Взагалі в школі така розвинена думка, що екологія зараз є одним із пріоритетів в житті людини. Без екології дуже складно жити, оскільки сильно появилося багато різних хвороб, значить, треба слідкувати за собою і за територією. Взагалі територія школи вона є особлива, має дуже прекрасне розташування, і ми намагаємося її тримати завжди в повному порядку. Ми вважаємо, що це є надзвичайно важливе для того, щоб діти нормально могли навчатися. Краяни підмітали вулиці, згрібали листя, збирали сміття, підбілювали дерева, а також саджали квіти, кущі та плодові дерева. Особливо активними були школярі. Ми біля школи і навкруг школи. А в нас був хоростковий суботник, це люди працювали в місті. Збиралася громада міста і працювали. Учні гімназії міста Хоростків збільшили свій сад на 30 плодових дерев. Ми ж тут живемо, то ж повинно бути гарно, то ж наша територія. Старі дерева посохнуть, а ці нові виростуть, будемо мати згадку. Краяни давали також і поради. Говорили, як правильно саджати дерева. Щоб гарний був підготовлений родючий ґрунт. І яма, як правило, має бути такою побільшою, щоб площа живлення була якнайкраща. Це дуже важливо під час приживлення, як кажуть, саджанці. Вода само собою, тому що мінеральні солі повинні спочатку розчинитися у воді, і тільки в розчиненому стані вони можуть потрапити до рослини під час мінерального живлення. Якщо не буде дощу, то бажано навіть кожних 2 дні. Діти вчаться культури праці, застосовують оці практичні знання під час вивчення біології, теоретичної біології. Взагалі навчально-дослідна робота на ділянці допомагає. Долучали до роботи і зовсім юних школярів, щоб виховати в них любов до природи та до свого краю. Ми намагаємося виховувати в них таке почуття ще з молодших класів. Бачите, діти ще зовсім юні, 5 клас. Вони вже привчені, що потрібно мусор збирати в урни, не розкидати. Наша школа розміщена на надзвичайно красивій території, великій. І для того, щоб тут ми могли відпочивати, діти на перервах, ми привчаємо їх змалку до чистоти. Прибирати папірчики, загортати листя, сміття збирати в потрібні місця. Це приємно і їм, і батькам. Ми зробили таку екодискотеку, на якій діти збирали сміття, і вхід був на дискотеку з
білетом була якийсь елемент, наприклад, лампочка використана або пластикова бутилка. Після цього цей наш захід набув досить широкого резонансу. У нас написали статтю в газеті і частково до нас прислухалась міська рада, тому що, можливо, це і їх була ініціатива, але, можливо, частково вони послухали нас, що у місті були розміщені контейнери на пластик. Це вже, я вважаю, для такого невеличкого містечка досить вагоме досягнення. Дуже вагомим виховним моментом є похвала. У нас кожного тижня розпочинається робота з лінійки, на якій ми оголошуємо подяки і похвали учням, які проявили себе в тих чи інших сферах. Ну, наприклад, хто буде сьогодні гарно прибирати, в понеділок ми оголосимо їм подяку загальношкільну. І, напевне, що розмістимо їхні прізвища на нашому шкільному сайті. Це дуже позитивно впливає і на дітей. Громада Скозови також серед тих, хто залучився підтримкою проекту «Я люблю рідний край». Люди організували масштабну акцію облагородження території. Нам допоміг і став ініціативу, як спонукав нас до більш таких спільних зусиль у рамках прибирання території. Нам допоміг проєкт безпосередньо «Я піклуюсь про рідний край». І всі разом спільно нам були виділені і рукавиці, були виділені і пакети, сміттєві пакети для того, щоб доцільно і раціонально провести прибирання території. Інформаційні плакати ми розвішали, і громада дуже позитивно, тому що ми всі бачимо, наскільки в нас територія, хоч невелике містечко, але територія є доволі забрудненою. І кожен дбає, як хочеться напередодні великого свята, Великодня, хочеться навести порядочок на тій своїй території, у своєму рідному містечку. І громада позитивно відгукнулася і навели спільно, кажу, що сьогодні дуже гарно відбулася акція спільно з членів нашої громади, зусиль школи. Відбулася така толока, прибирання великої території, парк біля будинку культури, дендропарк, лісова пісня. Була прибрана значна територія біля церкви Святого Василія. Саджання дерев – це турбота про майбутнє. Відому всім істину втілювали в життя здебільшого школярі разом з учителями. І сьогодні у нас проходить акція, де ми посадили ці дерева, це і фруктові дерева, груші і яблуні. І на території нашого містечка Козова ми поприбирали нашу територію. Посадили дерева ми саме тут, тому що ми вирішили зробити такий невеличкий сад, адже це є актуальним зараз, і плодові дерева, вони є потрібними, і кожен зможе насолодитися ними. Я думаю, що ніяка п'ятірка, чи хороша оцінка, чи якась нагорода не буде такою доброю, якщо коли людина сама своєї власної волі. В нас ніхто не заставляє, в нас учні самі показують свої добрі вчинки, адже зараз є великий піст, і кожен з нас хоче власною волею посадити ці дерева, адже це є добре. Допомагали школярам їхні батьки, які працюють на великих підприємствах міста. Вже традиційною стала підтримка таких ініціатив цукровими заводами. З цукрового заводу нам постійно допомагали, так якби, що позаминулого вже року, то ми робили, привезли нам землю, то ми нашу теплицю оновляли, довозили землі, там насипали їх, садили нові квіти, насадження. Цього року дали нам вапна, щоб ми побили дерева, щоб гарно виглядало. І працівники цукрового заводу допомагали нам це все так якби реалізовувати. Церковні служителі також сприяли організації тижня прибирання. Велика заслуга і громади є як такої, тому що мають добре щире серце, мають таке бажання, хотіння. Ну і з Божою допомогою, звичайно, нам все вдається. Великодній час і для того, щоб очистити свою душу, своє серце від того гріховного бруду. І так, як ми десь прибираємо таке, чистимо довкілля, так, території, прибираємо десь, і ми сьогодні таке знісили велике прибирання і біля церкви, і так по вулицях нашого селища, і, звичайно, до цього підключилася і громада, і школа, зокрема, багато зробив для цього і Богдан Йосипович Шеліга, директор школи. Ну, але так, як ми робимо те таке зовнішнє прибирання і оновлення, і десь потрібно і робити те духовне таке,
таке очищення. І це ми можемо зробити, звичайно, у Святій Таїнній Сповіді, прийнявши Христа у Пресвятій Таїнній Євхаристії, що і, власне, ми сьогодні робимо. Бо, як бачите, люди йдуть до церкви, спішуть на сьогодні такі одноденні реколекції, де ми запросили багато священиків, люди приходять, щоб відбути ту Великодню Сповідь, і щоб поєднатися разом із тим, із Господом Богом. Ну і, звичайно, таки у повноті тої благодаті і ласки зустрітися із Воскреслим Христом. На території церкви заклали основу майбутнього саду. Я таку думку виношував вже дуже давно, щоб посадити біля церкви сад. Ну і ця думка, власне, сьогодні, скажімо так, ми її впровадили у життя, але не я сам, але ми разом із дітьми, які прислуговують в нашій церкві, є членами мітарної дружини, і також діти, які у недільній школі вчаться при нашій церкві. Ось ми посадили так кілька дерев, їх є, здається, 15. Прихожани вчили саджати дерева та доглядати за своїм краєм і зовсім юних громадян. Мене вчили люди, які тут теж працювали, ну, показали, як садити ті дерева, і я теж садив. Груші люблю, яблука. На Великдень сім'ї зазвичай збираються разом, дарують духовне тепло один одному. Та не кожен отримує таку бажану ніжність. Привітав зі святами та поділився добром з дітьми масштабний соціальний проект «Великодня веселка» від «Мрії Агрохолдинг». Захід відбувся у Грималівській санаторній школі для дітей із захворюваннями органів травлення. Школярі зраділи приїзду гостей, радо спілкувалися з ними, розповідали про себе, ділилися тим, що їх хвилює. Деякі дітки вперше у своєму житті робили писанки. І хлопчики, і дівчатка старанно вимальовували кожен символ, розфарбовували яйця в різні кольори, створюючи справжні великодні дива. «Мрія Агрохолдинг» в 5 регіонах своєї діяльності – в Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Чернівецькій, Львівській областях – проводить захід «Великодні веселки». Наші працівники разом з волонтерами громадських організацій відвідують дитячі будинки, спілкуються з дітьми, малюють писанки до Дня Великодня, які дітки зможуть посвятити у Великодньому кошику. Наші працівники разом з дітками дуже часто малюють сьогодні зернятка, малюють грабельки, символ доброго врожаю під час посівної кампанії, яка зараз триває в компанії. Нам дуже приємно, що сьогодні в нашій школі проводять майстер-клас з писанкарства. Це традиція вічна, коли ми малюємо лінії на писанці, то вкладаємо свої і почуття, свою душу, і одночасно ми заспокоюємося і відчуваємо зв'язок з нашими поколіннями, з нашими дідами, прадідами. І ми думаємо, що це вічне, воно в нашому серці і в нашій душі українській. Діти багато знали і навчилися, і дуже з зацікавленням вони хочуть малювати, стараються. І це їм допоможе і в майбутньому, і в житті. Вони, я думаю, навчать і своїх дітей колись малювати писанку. Вільний час цікавіше для дітей проводити. Оце допомагає дітям. Час Великоднього посту – це час, коли потрібно робити добрі справи. І що може бути краще добрим чинком, коли відвідати дітей, які позбавлені батьківського піклування, які потребують додаткової уваги і опіки. Тому дуже рада, що компанія, в якій я працюю, організовує такий прекрасний захід, до якого можуть долучитися всі працівники нашої компанії для того, щоб відвідати цей, ну, не зокрема цей, можуть і інші заклади відвідати, де проживають і навчаються діти, які позбавлені батьківського піклування. Наразі обрали цей заклад Грималівський інтернат, де виховуються дітки від 7 до 17 років, які позбавлені батьківського піклування, але які потребують нашої уваги і хочуть дізнатися щось нове. Але хочу сказати, що не тільки вони щось нове дізнаються, ще й навіть ми щось нове черпаємо, тому що завжди спілкування з дітьми дає щось нове. Тому ми
тут сьогодні зібралися для того, щоб показати діткам, як проходить процес створення писанки від самого початку до закінчення, і щоб вони цю писанку мали можливість освітити безпосередньо під час Великодніх свят. Коли ти замалюєш ті контури, які ти хочеш, щоб були не зафарбовані, тобто отакого кольору, ти опускаєш це яєчко в жовту фарбу. Добре? А потім придумай, що ти ще, які узори будеш малювати, і будеш кидати потім вже в оранжеву фарбу. Вони просто малювали, не вибирали собі якесь зображення конкретно, вони собі просто свою фантазію більше включали, і тому вони так, в них і такі вийшли різнокольорові ці яйця. Особисто мою я зараз дістану з фарби і покажу. Я там намалювала коника і підковку, це як символ, тварина, кінь – це як найближчий друг людини, колись був козацтво, український такий символ, і тому я намалювала його. Я люблю їздити верхи, і тому я так собі зобразила коня. Ми малюємо сосну, сосна означає мир, затишок, злагода в сім'ї, все найкраще. Ось дивіться, що в нас вийшло. Кілька годин промайнули швидко. Дуже зворушливим був момент прощання, адже діти не хотіли відпускати своїх нових друзів. Мрія Агрохолдинг ставить перед собою мету турбуватися про розвиток. Компанія забезпечує зростання регіону і, зокрема, піклується про найменш захищених. Проведення волонтерських благодійних заходів вже стало для мрії традицією. Щороку напередодні Великодня та Різдва працівники компанії відвідують дитячі будинки. Відзначають Великдень по-різному у всіх країнах світу і навіть у різних регіонах України. Перед Великоднем у всіх родинах печуть смачні паски та роблять крашанки або просто фарбують яйця у яскраві кольори. Історія нашого народу дуже багато і велику спадщину має. І враховуючи особливості розвитку, і враховуючи особливості навчального закладу, ми стараємося дітям дати максимум інформації, максимум навичок в родинного виховання. Це включає в себе як і традиції, які склалися напередодні Великодніх свят, це і підготовка домів, будівлі, роботи навколо закладу, це озеленення, це прибирання території, це кожен клас, кожна група, маючи свою територію, вносить якусь частину своєї праці в загальний вигляд школи. Це їх класи, це їхні спальні, це коридори, де дітки постійно проводять довший період часу свого життя. Вони стараються якось уквітчати, розвеселити, щоб вже відчулося прихід весни. Слідуючи, на що наголошуємо, це в роботі вихователі, класні керівники. Керівники зараз вводяться в плані роботи, знаходяться такі інформаційні години, інформаційні такі дайджести для дітей, що таке Великдень, які традиції святкування Великодніх свят, чим воно зобумовлене. У нас проводяться релігійні години, кожного тижня приходить навчальний заклад священник, де він проводить окремо для молодших школярів і для старших школярів релігійні години, де розказує про традиції, християнські традиції, традиції родинні, які склалися на території України під час і до святкування даних свят. Крім цього, наші дітки беруть активну участь в школі писанкарства. На базі краєзнавчого музею створена напередодні свят школа писанкарства, і ця школа функціонує в суботу, в неділю. Діточки відвідують заняття в даній школі, і навіть п'ятеро дітей відібрані роботи на обласну виставку по писанкарству. І ви знаєте, була приємна несподіванка, коли до нас звернулися з агрохолдингу «Мрія», щоб прийняти участь у такій великодній традиції, такому дійстві, як Великодня веселка. Вони відвідали наш заклад, вручили діткам і підручники, і книжки, і канцелярські товари, а також подарували їм заготовки таких великодніх для великодніх писанок. І діди з задоволенням на протязі кількох днів готували і вкладали свою душу в ці роботи. Кожна дитина – це є особистість, це є такий клад, подарованим Господом, і в якому вложено щось своє, своя оригінальність. Завдання наше – відкрити його.
ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Христос воскрес! Воістину воскрес! Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».